хочу звернути вашу увагу на ще одну новинку. В портфелі кукурудзи «Піонер» гібрид P9639 із FAO-370. P9639 належить до важкої артилерії у портфелі кукурудзи бренду «Піонер», яка може забезпечувати урожайність вище 10 тонн із гектару. Незважаючи на те, що FAO гібриду P9639-370 і належить він до середньопізньої групи, він має дуже інтенсивну вологовіддачу. Тобто в день гібрид може втрачати до 1% вологи, або навіть більше, якщо ми беремо таку погоду, яка була протягом вересня місяця цього сезону. Іншими словами, на момент збирання із P9639 ви матимете вологу максимально наближену до залікових 14%. Якщо говорити про дане конкретне поле, то на сьогодні, 5 жовтня 2023 року, вологість гібриду P9639 становить 13%. Іншими словами, витрачатися на досушку зерна абсолютно не потрібно. Прошу звернути увагу на рослину гібриду P9639. Кріплення качана у нього є доволі оптимальним і рослина збалансованою, що в комбінації із добре розвиненою кореневою системою убезпечує від кореневого і стеблового полягання. При потребі гібрид P9639 можна сіяти на різних типах обробітку ґрунту, однак найкращий результат він покаже при оранці. Також, як і переважну більшість середньопізніх гібридів, для досягнення найкращих результатів і максимального розкриття потенціалу, ми рекомендуємо сіяти гібрид P9639 в оптимальні терміни. Отже, якщо ви господарюєте у лісостепу або степу, P9639 із FAO-370 може забезпечити вам урожайність від 10 тонн з гектару і вище при мінімальних витратах на сушку. Щоб придбати насіння бренду «Піонер», звертайтесь до торгового агента у вашому регіоні.